Слава Ісусу Христу! Друзі, завітали до гарного міста, до файного міста Тернопіль. І зараз будемо говорити з цікавою людиною, яка навчить, як виживати в цьому житті. І як з нічого зробити щось і корисне для ближнього. Ідемо до нього. Тук-тук-тук! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Так, братику Андрій, я до вас в гості. Ого! Від нашого спонсора трошки копаси вам і будемо говорити про людей долі, про вашу долю. Ви не проти? Та не проти. Дуже вам дякую за такий смачний подарунок. Завжди, будь ласка. Є кому нам тут це їсти, так що будемо пригощати і самі пригощатися. Сьогодні ми спілкуємося із директором благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрієм Назаренко. Вітаємося, слава Ісусу Христу! Слава навіки! І будемо говорити про долю. І є що розказати, є що показати. Андрій, скажіть, будь ласка, коли народилися? У 800-му, 900-му, в 2000-му? Народився на початку 90-х. По документах я народився в селі Чистилів Тернопільського району. Згідно тих даних, які я знаю, спілкувався з працівниками дитячого будинку міста Тернополі. З 6 місяців я вже виховувався в дитячому будинку нашому в місті Тернополі. Тобто батьки вас залишили? Ну, або соціальні служби забрали, щось одне з двох. Ви історії своєї не знаєте досконало. Я знаю точно, що була мама і був брат. Виховувався все життя в дитячому закладі, а виховання 24/7 в дитячому закладі без контакту з рідними, воно ставить свої певні блоки. І таким чином я на цьому виріс, поставивши такий блок до своїх рідних. В документах тата немає, тільки писала мама і все. І фамілію маю зі слів матері, згідно документів. Тобто із 6-місячного віку ви... До 17 років я виховувався в дитячому закладі. Інтернат, дитячий будинок в Тернополі, а потім інтернат, Коропецька школа-інтернат. Виховання в інтернатних закладах – це не сімейне виховання. Так. Ну і звичайно, що виникають певні труднощі, як кажуть зараз, модно казати, булінг. Був все одно, що ти старші. Це вже коли ти вже виходиш з інтернату і вже вступаєш в самостійне життя, там тоді вже спілкування йде з людьми віку твого, хтось про сім'ю розповідає, а в тебе нема про що розповісти, то тоді існує оцей якраз такий негативний відбиток дитинства. Не було рідних, відповідно, нема мені що розповісти. І це скривав до певного моменту часу в своєму житті. Андрій, вернувшись в ці дитячі роки, що найбільше запам'яталося з них? Найбільше мені запам'яталося те, що коли мені було 11 років, у нас можливість була така поїхати в Сполучені Штати. І це те, що змінило взагалі моє життя. Я познайомився з людьми, з сім'єю, які мене похрестили там і планували усиновити. Але в зв'язку з бюрократією в Україні, з документацією щодо усиновлення, вони тягнули з цих людей гроші за всі папірчики. Ну і в підсумку мені вже виповнилося 16 років. На жаль, сам процес усиновлення не завершився. І тому, відповідно, ми мали таку узгодженість з даною сім'єю з Америки, що я виросту, стану вже дорослий і тоді зможу вже як звичайний громадянин їздити до них в гості, навідуватися. Тобто документи не стали перешкодою наших зв'язків з ними. І так сталося, коли я вже повернувся з Америки назад в інтернат. В 11 років я продовжував писати листи. Ну, це, можливо, було так
раз в квартал я писав. Важко дитину заставити Так. ще писати листи. Тобто я тоді з одного боку розумів важливість спілкування з кимось рідних і водночас не знав, що мені з того На що буде, розраховувати, на так. те, що розраховувати. Але я продовжував писати листи, розповідати про своє життя, про те, що хочу бути усиновленим. І вони мені писали, і там раз в півроку могли прислати якусь невеличку посилочку, щоб так, як дитина хоче отримувати якісь подарунки, то я так і отримував їх. І тому І фактично ці люди стали вам найріднішими, Вони, хоча так. вони на відстані, Так. то міф про те, що відстані розділяє людей, відстань і зближує так, одночасно. на відстані так. Серце лежало до вас, Так. так. Але ви так само, напевно, якась така емоційна прив'язка відбулася до них. Так, до них прив'язка відбулася вже в дорослому віці, вже коли мені було 22 роки. Я закінчив технічний університет імені Івана Полія в місті Тернополі і написав їм, що поки я ще є студент, маю студентський квиток, пришліть мені запрошення, що я як студент поїду вас відвідати на літо. І вони мені такі запрошення дають, маючи заощадження $100, я так це дуже добре пам'ятаю, ризикую їхати в посольство. Багато хто мені говорив, що ти не відкриєш візу, тим більше в Сполучені Штати, тому що щоб відкрити візу, треба мати тісні зв'язки з Україною, що ти маєш довести їм, що ти повернешся назад. Відповідно, в мене таких зв'язків з Україною не було, але я ризикнув, тому що мені було нічого Бог втрачати. Бог поміг? Я думаю, що так. Так. Вони молилися, хто хотів, щоб ця мрія здійснилася, то дійсно вони молилися за то. А ви вірили? Ви А вірили, я що ви попадете вірив. в Америку? Я вірю, я просто вважав, що як прийду в посольство, просто говорити так, як воно є. А якщо це в них дійсно такі чіткі правила, чому вони можуть дати мені візу або не дадуть, ну так і буде. Вернуся, буду щось думати далі над своїм життям. Я був такий більш на позитиві налаштований, що я буду зараз там з тим консулом щебетати, що точно їду тільки на канікули на 2 місяці, бо мені треба вертатися в університет на магістерську. Коли я отримав візу в Сполучені Штати в 22 роки, то просто був вже такий щасливий, що ще раз зможу побачити цю сім'ю в Америці. Фактично, ця сім'я, одна зустріч, одна сім'я змінила, напевно, все життя. Так, вона змінила і всі програми в благодійному фонді, які потім я створив вже після Америки, це все базувалося на тих своїх пережитках, емоціях, щоб всі програми, які ми створюємо у фонді, вони всі базуються на тому, що пережив я і що пережили ті, хто в моїй команді. Спогади з інтернату. Щось таке, що боліло, за що серце раділо. Ну, наприклад, я так от аналізуючи вже як в дорослому житті своє життя в інтернаті, я, наприклад, вважаю, що тут були плюси в тому, що режим дня в інтернаті зробив мене сильнішим вже після інтернату. Тобто я, вийшовши з інтернату, вступивши в університет, міг собі спокійно стати в 7 ранку, зробити зарядку, підготуватися до пар і йти нормально, порівняно з моїми однокурсниками, які хотіли ще поспати довше, десь хотіли десь там погуляти. В мене цього досвіду не було в дитинстві в інтернаті. Цей режим дня, він мене зробив сильнішим в тому питанні, що коли вийшовши з інтернату, одногрупники всі десь відпочивали собі, а я по режиму, в продовження того самого дня вчився в університеті, і я вважаю, що це мені допомогло здобути цей диплом, освіту цю в харчовій технології. А на кого вчилися? Інженер-технолог харчових виробництв. І мені це допомогло. Тобто це один з плюсів, який був, що інтернат мені дав, дисципліну таку. Що дуже багато випускників інтернатів не можуть закінчити навчальний заклад через труднощі, самодисципліни і тому подібне. Мені це навпаки було в плюсі. Якщо підсумувати, то інтернат фактично, бо я от завжди думав, от де після інтернату діватися дітям, які ще фактично не досягли повноліття, і як їм самореалізуватися в житті. От тут ви зразу з інтернату поступили. Так, поступив в університет, також з допомогою вихователів. Відповідно, коли деякі діти поїхали в табір відпочивати, я, наприклад, найнявся до місцевої сім'ї пасти корову. Таким чином, я готувався до екзаменів вступних з вихователькою, бо там треба було хімію вивчати. То, відповідно, зранку виписав корову і вечором, а в період між ходив до виховательки додому
і готувався до вступних іспитів. Хорошо. Зараз аналізую, це такий цікавий був момент. Не знаю, чи я би, якби мені вернути роки, чи я би хотів таке робити. Думаю, що ні, але тоді просто варіантів, мабуть, інших не було. Як підготуватися до вступних іспитів, не маючи репетиторів, не маючи ніяких Підтримки, взагалі підтримки, та. Часто, що батьків немає. Та. В Америці є знайомі, які ще на той час спілкувалися, як кажете, враз парта листами. Так. Поселився потім в гуртожиток політехнічного університету. Приміщення, нормальні кімнати, хоча чув відгуки і таракан, і то, і то, і то. Мені було нормально. Все в житті в порівнянні, знаєте, все в порівнянні. Фактично ви самодисциплінувалися постійно, над собою працювали, працювали. Мені здається, що це найбільше, що вплинуло на мене, це самодисципліна. Хтось бере і, наприклад, виходячи з школи, розкисає, ниє, того немає, а мені того бракує, а якби то. Бо я це дуже багато це чув від своїх і однолітків, які виходили теж з інтернатів. Вони нарікали постійно на те, що чогось їм бракує. Але дивлячись на них збоку, вони ж палець о палець не вдаряли, щоб самодисциплінуватися, щоб йти через якісь певні труднощі, сприймати ті труднощі як виклики, брати це як досвід, щось певні кроки якісь робити для вирішення цієї проблеми, і тоді ставати на ноги і йти далі, бо тому що крім тебе самого ніхто тобі в цьому житті не допоможе, і тому відповідно сидіти і надіятись, і хникати, що я такий там бідний сирота, нікому не потрібен. Коли я розповідаю цю історію, мені кажуть, то в тебе батьки в Америці, ти себе так тому почував. Я б сказав, що до моєї поїздки в Америку, оце як я вчився в університеті всі 5 років, так. Моя американська сім'я, вони активної участі в цьому процесі не долучалися взагалі. Вже коли я приїхав туди в 22 роки, я їм розповідав про своє життя, і вони сказали, ви мене знали. А я кажу, нічого не переживайте, я вижив і без того. Так. А потім вже після того почалась підтримка. Вже почалася таке точно підтримка. Я намагався залишитися в Америці, не хочу вертатися в Україну. Але це пройшло 8 місяців. 8-9 місяців я жив вже в Штатах, вже все, перекреслив все своє минуле з Україною і вже думав, що вже все, більше не повернуся ніколи. Але почав ходити в церкву, ще раз проаналізовувати все. Почав спілкуватися з багатьма людьми, і вони мені задавали багато запитань з приводу мого минулого життя в інтернаті, і задавали дуже таке часто питання, а що з іншими дітьми буде, які будуть виходити з інтернатів і тому подібне. Тому я запитувався, от що, куди дітися? Так, і я їм процедуру розказав, що держава дає таким дітям, а що далі відбувається. І що я би готовий був би повернутися в Україну, якщо б в мене була б якась стабільність. Тобто в мене ж немає в Україні ні житла. Якщо я зараз візьму і вернуся в Україну, з чого мені почати? Де ти себе бачиш? Кажу, я бачу себе в громадській організації, в громадськості, щоб передавати свій досвід меншим вихованцям інтернатних закладів, підтримувати їх як морально, так і матеріально. Але для мене, щоб я щось міг це передавати, мені потрібно також самому за щось жити. І ми дійшли такого спільного висновку з батьками, що вони будуть мені щомісяця платити типу як зарплату. Американці мали би створити якусь організацію в Україні і цю роботу робити. Так. Але коли ми сиділи і спілкувалися, я їм говорив, що американців стандарт життя інший, високий. Якщо ви зараз захочете якогось американця прислати сюди в Україну, в Тернополі, тому що в нас в Тернополі, наприклад, є американські організації, які мають американських людей тут. Так. Їм треба платити американські гроші. Американську зарплату, це відповідно ви більше повинні з кишені витягнути. Коли ви мене туди пошлете, і я буду очолювати всю цю процедуру, тим більше я знаю дітей, я знаю школи, всі інтернати, я знаю бачення, як я хочу це все розвивати, допомагати. Тобто вам вже не потрібно цих американців вчити чомусь. Тобто поки приїде американець, поки він об'їде ті інтернати, поки вивчить долі цих дітей-сиріт, я вже це знаю. Тобто мені вже не треба щось вчитися. Мені тільки потрібна моя стабільність особиста, щоб я міг цю роботу виконувати. Так. І на цьому ми зійшлися. Я прийняв таке рішення все-таки вернутися в Україну, але це зайняло мені аж 8 місяців роздумів. І плачів були багато. Пам'ятаю таке, так. Закінчилося 2 місяці моєї першого перебування, що я вже мав вертатися. Я казав, що я не хочу вертатися. Американці, вони дуже такі законопослушні. Так. І вони відповідно казали, 2 місяці пройшло, Андрій, вже треба вертатися. Я казав, що ні. Я ще навіть там підзаробляв пару доларів, то
самостійно подав на продовження візи ще на 6 місяців. І таким чином так вийшло багато місяців мого перебування. Вернувшися сюди вже у 2004 році, то вже започаткував благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Якщо ви зараз попитати дітей, які у віці, наприклад, там 4-5 клас потрапили в інтернатну систему, є такі випускники інтернатів, і коли ми спілкуємося, коли ти потрапив в інтернат, вони говорять там в 5, 6, 8 класі. І вони співставляють вже своє життя до інтернату, під час інтернату, після інтернату. В мене, якщо є з дитинства, це вже до психологів такі питання, чому в мене немає ніяких таких емоцій по поводу свого перебування в інтернатній системі з приводу погано, добре. Єдиний плюс – це самодисципліна. Це те, що мені дав інтернат. І з цією самодисципліною, як мені, до речі, мої батьки згадують такі певні моменти мого дитинства. 12-та година, ми вже маємо бути там. Ти вже постійно нам нагадував. Ми то так вільно собі, на 12, там 5, 10, по 12. А ти ні, ти все чітко, в тебе все мало бути по розкладу. Як сказали, що в 12-й годині ми маємо десь там бути, ти вже тако, мам, дед, ти вже маєш бути там, і ти вже тако нам постійно дисциплінований, що ти був дуже в тебе що зазначено, що в такій годині десь має бути той чи інший захід. Ти от всім розказуєш, куди треба вже йти і що треба робити. Можливо, це, я так думаю, все-таки допомогло мені стати тим, ким я є, і робити те, що я хотів зробити. На даний час ви надаєте підтримку, як і психологічну, так і матеріальну, так і різноманітну підтримку дітям. Ресурси. В основному ми даємо ресурси, яких вони позбавлені, але розуміємо, які б ми ресурси не давали їм, все одно їм потрібна постійна, стабільна підтримка. І такою підтримкою це можуть бути тільки сім'ї. Наставник або сім'я. Більше ніхто. 7-8 година вечора, я вже йду додому, все, я вже не можу після 8 години надати послугу тому чи іншому випускнику чи дитині. А вони дзвонять по 10 разів, вони і в 9, і в 10 вечора можуть дзвонити. Колись я піднімав трубку і спілкувалися, коли їх вже все більше і більше є, та кількість дзвінків втомлює, і ти вже не переосмислюєш ті програми і доходиш до висновків, що їм потрібні оці якраз сім'я і наставники, які будуть в 8, 9 і в 10 вечора їх вислуховувати. Такі проблеми можуть бути і в простій сім'ї, коли немає нормальної емоційної прив'язки батьків до дітей, коли немає спілкування хорошого в сім'ї, то діти так само шукають собі наставників і наставниць навіть на стороні. Це ненормально, через те, що має бути спілкування хороше, а тут кожен з вас потребує підтримки. Шукаємо її, але знайте, що ми не самотні, ми ніколи не були самі, Бог над нами, і Він дає велику підтримку кожному через людей. І зараз трішечки про свою діяльність. В місті Тернополі ви маєте фонд допомоги дітям-сиротам. Місто Тернопіль. Такі в нас є люди. Так, ми розташовані в місті Тернополі, але діяльність поширюємо на всю Тернопільську область, оскільки в нас в Тернопільській області заклади інтернатного типу – це 5 ми таких маємо вже основних. Колись було 8. В зв'язку з деінституціалізацією зараз позакривалися заклади, переформатувалися. Відповідно, працюємо тільки з 5. Число дітей-сиріт зменшується. Не знаю, кому дякувати. Богу дякуємо. Я популяризую, я ж так само виховую хлопців сиріт. І з моїх друзів також вже 11 сімей. 12-та сім'я готується так само прийняти дитину в сім'ї. Потихеньку. Так. То дуже такий плюс великий. Коли ми починали свою діяльність, у нас в інтернатних закладах було 400 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, то зараз, станом на вересень 2022 року, ми вже маємо по тих списках, що нам вже подали школи-інтернати, ми маємо 46 дітей-сиріт, де були 200, 400, 500. І так поступово, завдяки небайдужим людям, які попри будь-які там економічні труднощі, все-таки знаходять сили. Я скажу, що сили, швидше всього. Це потрібна сила, потрібне терпіння, потрібно можливості мають багато людей. Ми знаємо багато заможніх людей, які мають можливості дати цим дітям щось, але вони не мають сил. Ті речі, як терпіння, сили. Та навіть і в сімейних формах виховання ресурс батьки можуть дати своїм дітям, коли батьки поїжджали за кордон, дають ресурс дітям. Діти на цей ресурс, знаєте, так бездумно тратячи, знаходять шкідливі звички, знаходять інші якісь залежності. Батьки, даючи матеріальне, сіють отаке нехороше, яке потім треба буде жати. Тому, дорогі батьки, дітям потрібне ваше добре слово, порада, підтримка.
До речі, 8 разів в день треба дитину обнімати. 8 разів в день психологи кажуть, не тільки психологи, взагалі науковці, щоб була нормальна прив'язка батьків до дітей, дитину свою, навіть рідну, домашню, потрібно обняти хоча б 8 разів в день. А тепер подумайте, скільки ви разів обнімали. Так воно є, щоб потім дитина не шукала обіймів якогось дядька старого чи тьоть, як де там. Розумієте, це велика психологія. Так. Стикаємося з цими такими ситуаціями Так. вже з випускницями інтернатних закладів, де вони якраз саме на будь-кого реагують, будь-якого чоловіка, який десь легенько її там пригостив чарочкою чи ще чимось, вже думаєш, що то вже все. Велика Прив'язаність, велика любов. І коли ти розповідаєш їм про реалії, що це тільки все така замана, що це не реагує, не це ви мені завідуєте, в мене от увага, і вони просто не хочуть вони зрозуміти, і що б ти там їм не говорив. Це психологія, тому що якщо вона була позбавлена цих речей, ти їй доказуєш, що то чорт з рогами, їй треба, оця буде потреба в обіймах, в тому всьому, і вона піде, щоб ти їй там не говорив. Тому... На жаль, це так і є. Так що, дорогі батьки, виховуючи рідних дітей чи прийомних, даваємо їм увагу, даваємо їм спілкування. До речі, у мене 2 хлопці виховуються. Вони зі мною діляться найсокровеннішим, навіть тим, що я своїми батьками ніколи не говорив. Тобто це правильна постановка. Ми і друзі, і батько, і наставник, і вчитель, і приклад. До речі, не хотів молитися Віктор старший. Я ставав, молився, і він тоді день, другий, на третій день він коли мене став. Тато, я буду з вами молитися, добре. Ніяким не шантажом, просто я собі ставав, Господи, дякуємо тобі за твої благословення, за дах над головою, за Віктора, благослови його навчання. І Віктор, коли вже там день, другий, третій, на третій день він також зі мною вже молився. Тобто ми є прикладом для своїх дітей. В вашому випадку, коли ви надаєте підтримку дітям, це так само великий респект і повага. Має бути прикладом також. Навіть ми, дорослі, Так. ми маємо все одно певних людей, з якими хочеться хоча б раз в тиждень, але сказати: алло, як твої справи? Це нормально, ми хочемо мати якихось таких друзів душі. Взагалі, друзі поділяються. Тема така широкомасштабна. Друзі столів, поїсти з любим можна чи з любою. Друзі розмов, побалакати так само можна. Я за тиждень балакаю з сотнями також. Але є друзі душі. Це одиниці. Одна людина або дві, які в житті зустрічаються. Часто вони можуть змінюватися, бо в нашому житті зустрічаються люди, ті, які нам потрібні в той чи інший момент. Скільки от через вас перейшло дітей, фактично дітей-сиріт, яким ви надали підтримку. Це сотні вже і тисячі. Я думаю, що 1000 вже є. Уже 1000. Ви з'явилися в їхньому житті в той період, коли потрібно було вийти з інтернату або в інтернаті підтримка і в самостійне життя. Ви надали. Вони почерпнули від вас, тобто скористали добрим тим, що ми підтримували, і вони побігли в своє життя. І десь зустрічаючись з Тернополем, вітаються. Так. Є таке, так. Це дуже так теж радує, коли от вони вже з-під нашої опіки йдуть і вже там одружуються, заводять сім'ї. І десь ми не бачимося там 2, 3, 5 років, 10. Вони от зустрічають і вже такі, ще, може, давай щось на фонд дамо, ти там підтримував нас колись, і там то-то-то, і така взаємовиручка тепер вже є. І хоча ми не просимо в них, тому що самі розуміємо, економічна ситуація зараз всіх однакова, а тим більше в них, то ще не так сильно. Але терпіння головне, все вдасться. До речі, на весіллях були своїх вихованців вже чи ні? Був. Запрошують, так. І хрестини, хресний тато є теж. Це приємні моменти. Ви дали їм підтримку, і тепер вони от... Часто доводиться інколи відмовляти, бо... Забагато всього, як я кажу, так. Я стільки не накаджую, щоб ходити кожен тиждень на весілля. Так. Є така була приказка колись, щось. На Бога надійся, а сам не плашай. На Бога уповай, а сам не дрімай. Українською мовою. На Бога уповай, а сам не дрімай. Чули чи ні? Тобто на Бога надіявся, але працював над собою. Але треба працювати. Я маю приклад з деяких випускників, які реально моляться, ходять, але постійно ходять і просять. Андрій, допоможи, Андрій, допоможи. А я знаю, що вони і в церкві, і там по 3-4 рази в тиждень. І вони дійсно і не п'ють, не курять. Мої друзі, Андрій, знайди нам роботу. Кажуть. Я кажу, як зможу знайти роботу? Та мені будь-що. Коли даєш їм будь-що, вони кажуть, це не моє, я те робити не буду. Ну то як, ти ж казала, знайди мені роботу, я собі знайшов роботу, а тепер ти вже перебираєш, що то вже це. В Бога вір, але, як кажуть, старайся, а він тобі вже в цьому всьому допоможе, якщо буде бачити, що ти дійсно стараєшся. Під лежачий камінь вода не тече. Тут реально. Мудрий цар Соломон дуже гарно підмітив і написав: лінюху
подивись на мурашку і помудрій відділ її. Тобто мурашка, вона маленька, але вона піднімає над собою великий тягар. Всі програми в нас в фонді побудовані, виходячи з потреб випускників інтернатних закладів. І на порозі самостійного життя, де ми дітей вивозимо з інтернатних закладів, привозимо сюди, в наш ресурсний центр. Тут в нас є можливість проживання, харчування. Сюди можуть приходити випускники інтернатних закладів, просто поспілкуватися, почитати в бібліотеці є література така спеціальна для них різного характеру. Навіть просто, якщо він нудиться чи вона, то вони можуть просто прийти, сісти на ці пуфіки і щось подумати, порозмислювати над своїм життям. Теплицю маєте, я чув. Маємо теплицю, проект вже діє 3 роки також. Це своїм прикладом показуєш випускникам, що навіть в тебе має бути ідея, і якщо ти будеш до цього йти і докладати зусиль, а не чекати, що ідея то в мене є, але хтось мені має зараз дати 100 тисяч. Мені ж так само і оцей проект, і теплиця, і всі будь-який проект. І чекав, коли я то проект придумав, а тепер треба, хай мені хтось кине щось на той проект. Це меседж донести до наших випускників про те, що ідея то ідея хороша, але ви повинні вже на листочку собі накидати план дій, крок за кроком. Ви будете робити для того, щоб досягнути цієї цілі. І вчимо їх на цих тренінгах. Час нашої тої програми на порозі самостійного життя ми привозимо 10-12 дітей сюди, старшокласників, 8-11 класи. Вони вчаться варити їсти, доглядати за теплицею, прибирання навіть. І таке вільне спілкування про життя, що їх чекає після школи. А є така програма, але в зв'язку з карантином і з воєнними подіями в Україні, то вони зараз заморожені. Це під час канікул наші місцеві сім'ї могли взяти дітей з інтернатів. І був досвід, що сім'ї, які брали, вони вже або усиновляли, або створювали будинок сімейного типу. Та програма заморозилась. І друга програма – це усиновлення. Теж воно зараз все призупинилося. Зараз усиновити дітей неможливо? Неможливо. Зараз тільки можна взяти під опіку тимчасово, а потім, коли закінчиться воєнний стан в Україні, тоді вже можна запустити процес усиновлення. Дуже багато залишається старшокласників, яких ніхто не дуже хоче. У мене також хлопці старші, але ж вони також хотіли сім'ї. Я розумію, пам'ятаю, коли перший раз приїхав в інтернат, і ми з Віктором їдемо додому, це мій старший. І він каже, я ніколи не думав, що мене хтось візьме в сім'ю. Я ніколи навіть не мріяв, не сподівався, бо мої надії, мрії вже були на нулю. В даний час він вже парубок, 20-літній, думає про одруження, хоче йти в даний час по контракту захищати батьківщину. Багато має значення підтримка людини, небайдужої. Дуже багато хто з випускників, вони вважають, що якщо труднощі з'явилися в житті, значить треба скласти руки і все, і плакатися на життя. Це якраз є найбільшим таким мінусом в житті людини. Я думаю, що це кожної людини. Поки труднощі, вони повинні вас робити такими сильнішими. Це раз. І завдяки труднощам ви отримуєте такий досвід, що коли у вас є труднощі знову спотикнуться, ви вже знаєте, як вийти з тої чи іншої ситуації. Я, наприклад, знав, що це буде важко. Наприклад, перший раз там сісти на літак. У мене ж не було нікого, що хто би то відвіз мене в аеропорт, посадив мене на літак. Я хвилювався, але я знав, що язик є, англійську вчу. Все на власному досвіді. І тепер той досвід я передаю молодшим. 10 жовтня буде їхати одна з випускниць в Америку. Їй вже років 39-40. Ой, Андрій, а як це, як в аеропорту, а що, а як? Чи це всіх так людей стосується, які ніколи не виїжджали за межі Тернополя? Вона от хвилюється, нема мені кому з нею відправити. І я тебе посаджу на автобус. Автобус тебе довезе до аеропорту. І тобто я їй все розписую, етапи, як вона має доїхати до своєї там сім'ї в Америці. Вона не знає, як це бути. Вона завжди була в Тернополі. Підтримка потрібна не тільки 17-літнім чи 20-літнім, але навіть 30-40-літнім. Тобто, якщо вони 17, 18, 20 років не спохопили ті знання, той досвід від дорослих, то виходить так, що вони і в 30, і в 40 тоді будуть ще шукати вирішення тих чи інших проблем, питань. Тому я всім нашим кажу випускникам завжди, от у віці їм 17, 18, 19 років, що зараз беріть ті знання, навички зараз, щоб вже в 30-40 років не задавали такі питання, які вже очевидні. Чуєте, друзі, вчіться і ще раз вчіться. Мені ось скоро 40 років. Мені скоро 40 років. І я подав свої документи в Міністерство науки і освіти України про визнання бакалавра. І я ще в 40 років планую вчитися далі. Я в 37 поступив в католицький університет Львівський, УКУ, і так само всі казали, що здурів,
що... Це нормально вчитися, це нормально здобувати освіту. Але вже закінчили? Закінчив, да, магістр управління неприбутковими організаціями. Ага. Ще й виявляється престижний університет. Коли я до нього вступав, я просто вступав для того, щоб отримати знання. Так. А коли я вже там почав вчитися і почав вже спілкуватися з тою спільнотою, яка знає, що таке Львівський католицький університет, то я ж і так здивувався, думаю, елітний заклад. що то виявляється, що то дуже якийсь високого там рівня заклад. Але я не йшов заради того, що він такий там був елітний. Багато, кажу, було критики. Хейтери, ніколи не звертайте уваги на критикантів. Йдіть вперед. До Христа також постійно казали, що він їсть з митарями, грішниками. Постійно критикували, але ми маємо йти до мети. Наша мета небеса, але тут поки на землі, то вчимося. Мені здається, якби я оголосив своїм друзям, знайомим, оточуючим про те, що я хочу вступити в католицький університет на навчання, на то-то, і вони б мене от критикували, як це Ви не сталося. поступили би? Я би, мабуть, не поступив, я так думаю. А оскільки я нікому не казав, я собі сам тихенько подав документи, записав всі ці там інтерв'ю, які були потрібні, все зробив сам. І коли вже я став студентом, я ж тоді вже всім сказав, що я вже є студентом цього університету. І тоді вже всі почали казати, що здурів. Отож, друзі, робимо висновки. Життя нелегка річ, але жити таки треба, і ми мусимо жити. Приклад сьогоднішнього нашого героя Андрія Назаренка доводить того, що навіть без батьківського піклування, без підтримки рідних, близьких, життя продовжується. Він сьогодні допомагає, сам пройшовши нелегкий такий тернистий шлях, допомагає на даний час багатьом людям від 10 років, напевно, так сказати, бо вже розумію. Від 6 років і навіть до 50. Вчіться, працюйте над собою. Не звертайте увагу на критику. Я коли хотів взяти в сім'ю на виховання дітей, я також ні з ким не радився. Я знав, що Слово Боже до мене каже, Бог є Бог вдів, рід, і Бог турбується про все. Якщо я практикуючий християнин, буду розказувати про любов. Любіть життя, помагайте сиротам. Ну, якщо я, маючи можливість, маючи квадратні метри в будинку і маючи дивани, ліжка, кажу, це одного кімната, це другого, тоді моя проповідь нівелювалася до нуля фактично. Ділом, не тільки словом, а ділом. Не раз так собі думаю, у нас в Тернопільській області, можливо, є, назбирається 1000 священнослужителів. Якби кожен хоча б взяв по одній дитині, то вже б... Нас сиріт не було б взагалі. Не було б навіть. Нас взагалі не було б сиріт. Тим самим вони б прикладом вже показали своїй пастві. От реального християнина. Християнство – це дії. Так, віра є добре, але віра без добрих діл є мертва. Так що ми маємо і діяти. Я щасливий татусь, я маю 2 прекрасних сина. Все сприйняли. Часом буває також певна критика. А він тебе то, а він тебе то, я той не хочу вчитися, то. Але я знаю, що вони як люди будуть в житті нормальними і дадуть собі раду. Коли один із в'язнів Освенцима, концтабору, написав листа, я бачив дуже розумних вчителів, лікарів, освічених, які вбивали людей, які травили їх в газових камерах, які робили страшні злочини проти людства, проти людяності. І він написав, дорогі вчителі, вчіть дітей, щоб вони були людьми, а не вбивали. Освічені люди, професори, лікарі, медсестри, санітари, всі розумні люди, але вони вбивали людей. Не дала їм та освіта людяності. Так що будьте людьми при будь-яких обставинах життя. І я дякую сьогодні вам за теплу душевну розмову. Божих благословінь і сили в тій праці, яку ви робите. Друзі, до нових зустрічей у програмі «Люди і долі» з Олексієм Філюком. І Божих благословінь всім вам. Не бійтеся, працюйте над собою, вчіться і завжди при будь-яких обставинах будьте людьми. З Богом. Бо страх то є найбільше, яке тормозить рух вперед. Страх паралізує. Так. Не бійтеся.